Володимир Зеленський підкреслює, що Україна ледь не довше за всіх не вдавалася до таких мір, як введення локдауну, другий раз, та? І каже, що враховуючи стан нашої медичної системи, такий спадковий стан, ми взагалі класно впоралися. І, пане Олеже, оцініть, будь ласка, красу маніпуляції, так, коли немає чим похвалитися в сенсі власних досягнень, давайте підкреслимо, що починали ми з мінусу або з нуля. Саме тому зараз маємо те, що маємо. От це про слабкість як політика президента Зеленського, чи це обрана стратегія в цілому нової влади? Ну, по-перше, я взагалі не зрозумів, що значить цей форум 30. Це ж значить, чи це означає, що президент Зеленський планує до 30-го року перебувати на посаді? Чи що це за меседж такий? Очевидно, це теж. Ну, з планом на другий термін. Але якщо серйозно говорити, то я не зрозумів з меседжу президента, які такі досягнення в медицині ми отримали в зв'язку на фоні боротьби з коронавірусом. Чи були збудовані нові лікарні? Ні, не були збудовані. Так, там кількість ліжкомісць збільшили, просто перекривши, забравши у інших пацієнтів палати, скасувавши планові операції, і ніхто ж не рахує статистику, скільки людей померло від того, що вони не отримали потрібну допомогу вчасно і операції. І ніхто не рахує постковідні смерті теж, тому що тих людей, які перехворіли ковідом, дуже велика кількість людей помирає там, або вже від наслідків ковіду, там серцеві захворювання, інсульти там і так далі. Тому що ніхто ще достеменно не знає, як ковід діє після того, тому що досить складна реабілітація, особливо у групи ризику, це у людей старшого віку. Тому говорити про перемогу, я не розумію, в чому перемога. Яку таку медицину отримала нинішня влада, і що вони зробили, і що вони покращили. Тому що більшість моїх знайомих, родичів, членів сім'ї, всі перехворіли вдома. Ніхто не звертався до лікарні, навіть той, хто хворів в досить важкій формі. Ми самі забезпечували ліками, ми самі забезпечували кисневими концентраторами. І всі мої друзі, у кого теж родичі хворіли, отак додому приносили, кому потрібен був цей додатково кисень при низькій сатурації, просто користувалися кисневим концентратором. Це тільки завдяки тому, що українці вміють самоорганізовуватися. От як на Майдані самоорганізувалися, от як тоді, коли почалися перші бойові дії, як у нас батальйони самоорганізувалися, як допомагала вся весь український народ, як допомагав українському війську, купували необхідно і зброю, і шоломи, і бронежилети, і тепловізори, і так далі. Тому це не завдяки владі. От я пам'ятаю, що в березні місяці, коли вперше ввели локдаун, це тоді 300 хворих на день було, да? Ми в Київській міській раді голосували за виділення 1 мільярда гривень з бюджету міста Києва на допомогу лікарям саме в місті Києві. Я, до речі, до вас, Леонід, звертаюся, щоб ви, як депутат зараз Київської міської ради, звернулися зі зверненням до Київського міського голови Віталія Кличка, як були ці кошти використані у 2020 році, яка ефективність. Тому що ми то проголосували за них, а чи не пішли вони знову ж таки, як по Україні, на дороги, чи на закупівлю, може, солі для боротьби зі снігом, розумієте? Перевіримо. Так, да, це треба перевірити. Дякую. Тому що наша влада дуже любить виділити кошти, а потім ці кошти використати в іншому напрямку і говорити, бачите, які молодці, в Україні українці, ми подолали коронавірус, хоча влада до цього не має жодного відношення. На сьогодні взагалі є така думка фахівців і лікарів, що в принципі ми вже той пік прийшли і українці мають вже цей колективний імунітет. І по великому рахунку вже і вакцинування вже не так потрібно. Будьте обережніше з заявами. Ні, дивіться. От, до речі, президент сказав про вакцини. Він каже, ми будемо вакцинувати Нацгвардію, лікарів і... Я один із перших вакцинуюся, він так сказав. Про поліцію я не почув нічого. Тому що в нас, якщо порахувати... Пане Шмигаля по третьому разу вже вакцинується. Представник там міжнародної структури сказав, що мільйон вакцин. Ну, мільйон вакцин – це всього-навсього півмільйона людей зможе вакцинуватися. Якщо порахувати Нацполіцію, лікарів, там, вчителів, Нацгвардію, то не вистачить тоді цього. Ну, тобто, ну, я не знаю, в чому досягнення насправді.